Вітаю, дорогі друзі. Так, цвітуть фіолетові іріси, або бузковий іріс, або фіолетові півники, або бузковий іріс. Висота цих ірісів або півників всього-навсього 8-12 сантиметрів. Красиві, да, квіточки? Йдемо далі. Так, це те рябчик. Квіти рябчика цвітуть. Чомусь в цьому році багатенько не зацвіло. Так цвітуть квіти рябчика. Йдемо далі. Морозник набирає силу. Дивіться, як він красиво цвіте. Морозник. Оцей. Йдемо далі. І такі квіточки цвітуть. Рядушком зацвітають тюльпани. Вони не розкрились, бо ранок. 6 годин ранку. Йдемо далі. Зацвітають мускарики або мишиний гіацинт. Мускарики або мишиний гіацинт. Йдемо далі. Цвітуть нарциси. Які вони красиві, друзі. Нарциси. Йдемо далі. А такі нарциси цвітуть. Йдемо далі. А такі жовті тюльпани. Вони ще не розцвіли повністю. Ну, красиві, так, дорогі друзі? Жовті є тюльпани. Жовті тюльпани. Йдемо далі. А такий красивий тюльпан. А такі красивущі тюльпанчики. Які вони цитяні. Це не скорослі тюльпанчики. Буквально висота їх 15 сантиметрів. 15-20 сантиметрів. Йдемо далі. А такі квіти мускарики. Дивіться. І такі мускарики.
Два вида мускариків. І такі, і такі. Йдемо далі. А такі півники або іріси. Цікавий колір. А такі тюльпанчики. Красиві, да, друзі? Ідемо далі. А такий тюльпан. А такий. А такі квіточки красиві. Красавці. Півники красавці. Жіночка понасаджувала. А ми любуємося з вами. Ну що, дорогі друзі, йдемо далі. А такі тюльпанчики по клубниці. Ідемо далі. А такі квіти морозника. Які кольорних. Рядочком біленький морозник. Ну, тут цікавий колір, так? Отакі квіти морозника. Там пігончик піднімається. Ідемо далі, дорогі друзі. Квіточки анемони. Квіти анемони. Красиво, рясно цвітуть квіти анемони.